Трамвайний маршрут святковий. Вагон зовні прикрашений гірляндами та серцями. Всередині – повітряні кулі, також у формі сердець, паперові купідони. Проїзд у цьому вагоні безкоштовний. Вже на старті від кінцевої в яхт-клубі трамвай повний. До Соборної трамвай закоханих рухається без зупинок. На першій зупинці його вже очікують. Пасажири з артистами виходять з трамваю, починаються танці. Конкурси в нас є призові, це в нас загадки, ви бачите, в самому трамваї. Вони будуть призові, будуть розігруватися призові від Миколаївського академічного російського художнього театру. Флешмоб зараз, флешмоб на братній дорозі. І цікаві легенди, маловідомі, невідомі з історії Миколаївщини, з історії кохання. Очікували, але ще більше прийшло. І бачите, що вже і на Соборній. І ми вважаємо їх так само своїми пасажирами, тому що вони так само приймають участь, чекають наш трамвай. Шкода, що не потяг на 17 вагонів. Мабуть, ми б і їх змогли приєднати. Подружжя Нагреєвих в трамваї закоханих їде вдруге. Минулого року тут були, на цьому ж трамвайчику проїжджались. Нам сподобалось, вирішили її цього року повторити. Проте цього разу вже втрьох. 14 лютого трамвай закоханих курсує четвертий рік. Зупинку на Соборній з концертною програмою влаштували вперше. За правильні відповіді у вікторині пасажири отримують валентинки з передбаченнями, печиво та цукерки, які роздають дівчата, перевдягнені в янголів. В вагоні грає жива музика. Маршрут трамвая від яхт-клубу до Народного саду і назад так само. Під час поїздки Анатолій Полторак зробив своїй дівчині сюрприз. Ну як так? Це спонтанно в голові. Це якось спонтанно сталося. І привід такий трапився. Дівчина загубила каблучку. І мені довелося трішки натякнути. І в цьому трамваї я його взяв і подарував. Ось воно вже тут. Курсував трамвай з 17 до 19 години. Наступного року, 14 лютого, планують запустити кілька таких вагонів. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.